Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі ЮА Тернопіль. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. Сьогодні у Чорткові відбувся марафон «21 день сортуємо сміття разом». У парку культури і відпочинку імені Івана Франка відбувся забіг на 3 кілометри, у якому взяли участь 300 бігунів, повідомив міський голова Чорткова Володимир Шматько. Сьогодні в нашому парку дуже приємно відбулися багато таких подій, в тому числі був забіг довжиною 3 кілометри. Бігли учасники наших різних організацій міських, бігли школярі, бігли маленькі діти садочків, свій марафон маленький свій. А звичайно ж, найбільше для мене, що є приємно, це те, що участь забігу взяли там категорії 16+, 30+, установи організації. І, що найприємніше, це те, що бігли голови ОСББ, які пробігли марафон 3 кілометри, ми подарували сертифікати. Сертифікати на 50 тисяч гривень кожному. І за ці кошти мають бути встановлені майданчики для збору сміття в їхніх багатоквартирних будинках поряд на їхній території, так, де вже буде розділено чітко по кольору контейнера, яке сміття куди має бути покладене чи відсортоване. І таким чином ми хочемо всьому місту прищепити головну мету і увагу привернути, що так сміття відсортовувати. Захід проводять третій рік поспіль, його організовує Чортківська районна рада, каже Володимир Шматько. Трьох кандидатів у народні депутати на одномандатних виборчих округах Тернопільщини зареєструвала Центральна виборча комісія учора. Про це сьогодні повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. Вони – самовисуванці. На 163-му виборчому окрузі балотується Іван Тарасов. На 164-му виборчому окрузі – Ігор Дацьків. І на 165-му виборчому окрузі балотується Богдан Саранчук. Усього ЦВК зареєструвала 20 кандидатів-мажоритарників від Тернопільщини. Двох зареєстрували 14 червня, 9 – 18 червня, 6 зареєстрували 19 червня. У Тернопільській області сформовано 5 територіальних округів, які ви зараз бачите на екрані. 163-й – з центром у Тернополі, 164-й – у Збаражі, 165-й – у Зборові, 166-й – у Теребовлі та 167-й – у Чорткові. Позачергові вибори народних депутатів України мають відбутися 21 липня. Стан чоловіка, який травмувався 18 червня під час аварії на вулиці Чумацькій у Тернополі, зараз стабільний. За словами головного лікаря Тернопільської лікарні швидкої допомоги Ярослава Чайківського, його готують до виписки з лікарні. У травмованого була черепно-мозкова травма, струс головного мозку, множинні забої та садна по всьому тілу. Пацієнту надавали допомогу нейрохірурги відділу екстреної медичної допомоги, сьогодні повідомив Ярослав Чайківський. Це відео з місця події. Аварія сталася 18 червня близько 11 години. На вулиці Чумацькій загинули двоє людей та одна травмувалася. Водій автомобіля «Форд Фокус» не впорався із кермуванням і в'їхав у дерево. Правоохоронці внесли відомості про це ДТП у єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило загибель декількох осіб. Повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Згідно зі статтею, водія можуть позбавити волі на термін від 5 до 10 років. 21 одиницю вогнепальної зброї, 1500 боєприпасів та майже 5 кілограмів вибухонебезпечної речовини вилучили із незаконного обігу правоохоронці області під час операції «Зброя та вибухівка». Тривала вона місяць з 20 травня до 20 червня. За словами оперуповноваженого управління карного розшуку Національної поліції – Ігоря Стегновича, такі заходи проводять, щоб вилучити нелегальну зброю. Також додав, що найбільше зброї вилучили у жителя Бережанщини. За словами Ігоря Стегновича, там правоохоронці знайшли 20 бойових гранат, 160 різнокаліберних боєприпасів та майже 2 кілограми вибухової речовини. Щодо чоловіка, який зберігав нелегальну зброю, відкрили кримінальне провадження. 7 команд, з них 4 з Тернопільщини та 3 з Івано-Франківська, беруть участь у чемпіонаті України зі стрибків на лижах з трампліну, лижного двоборства та загальнофізичної підготовки серед юнаків і дівчат у Кременці. Сьогодні відбулася реєстрація та загальнофізична підготовка спортсменів, повідомив заступник директора дитячо-юнацької спортивної школи із зимових видів спорту Василь Нікіфорук. За його словами, всього змагатимуться 70 учасників віком від 9 до 16 років.
особисті змагання, це буде на трампліні К-15, самі маленькі учасники 2011 і молодші років народження. Ну і потім К-30 і К-40, і в другій годині крос 4, 3, 2 кілометра. Потім буде йти нагородження. Вік, старший вік, це 2003-2004, це юнаки і дівчата. 2005-2006, це дві групи, які стрибають на трампліні К-40. 2007 і молодші хлопчики і дівчатка, це йде трамплін К-30. І в неділю маленький трамплін, це діти 2010-2011 і молодші років народження. Чемпіонат триватиме до 23 червня. Завтра о 10 годині розпочнуться командні змагання зі стрибків на лижах з трампліну. В неділю змагатимуться в особовому заліку. Також 23 червня розпочнеться турнір на трампліні потужністю К-15 серед юнаків і дівчат, присвячений пам'яті тренера Михайла Малопінського. Більше новин дивіться о 17-й годині. Про них вам розповість моя колега Богдана Сарабун. Також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. Бажаю вам тільки позитивних новин. До зустрічі!